Renault Kangoo 2, заміна ГРМ 1.5 DCI. Знімаємо кронштейн, подушка двигуна права, відкручуємо ці всі болти. Зняв опору, всі болти на 16 совіт чи парада. Залишати просто всі болти так, як вони були. Ніколи не переплутаєте, ніколи нічого не загубите. Я так просто завжди роблю. Коленвал можна відкрутити просто-напросто людину попросити, щоб п'яту передачу поставити на коробці і зажати тормоз. І одна людина відкручує тут цей болт шківа коленвала. Починаємо знімати кожух. Все на защелочках. Тут у нас ще є датчик. От треба від'єднати. Там є вон невеличкий такий пластмасовий болтик. Його відкрутити. І пластмасу з щит витягуємо. Такий у нас отут кронштейн, ключом на 10 головка, відкручуємо, раз, два, три, чотири, вроді би 4 таких болтика на 10. Нижній кожух дуже легко знімається, от. І защелки звідси, одна защелка звідси, і просто витягуємо його доверху, він отут, все. У нас вільне все і граємо. Бачимо, що ролик був натягнутий добре, нормально. Як це показати? Нормально. Помпа якась вже трошки підгулявша, але зараз ми знімемо ремінь, перевіримо. Для того, щоб нам зафіксувати коленвал, от така пробка під стартером є. Знизу з ями дуже легко залазити. Є 14. От, бачите? От. Так, відкручуємо її і вкручуємо отаку от штуку. От, 14,89. Можна і з цією штукою міняти ГРМ, можна і свої мітки. Вкрутив фіксатор коленвала, той, що там під стартером. Тепер перевіримо, як у нас стояли мітки. Тепер вставляємо. О, заходить. Зараз покажу. От. Прямо в отлівочку заходить, все чітко. Все. Тепер можна... я завжди ставлю, звісно, ще свої додаткові міточки. Щоб, ну, краще для контролю було. Тут вже хтось міняв, тут якийсь білий мітив, щось неправильно, тому що от жовта точка має бути. На ремні є риски, і от жовта, як бачимо на ТНВД. Ну, зараз ставлю свої додаткові міточки для контролю, і можна відкручувати ролик натяжний, знімати сам ролик.
ремінь. Як бачимо, коленвал у нас в верхній мертвій точці. Ось так от. Шпонка у нас дивиться на 12 годин, але чуть-чуть зміщенням, там міліметр, напевно, що вліво. Так, зараз ми ще свою метку поставимо додатково. Ключом на 13 відкручуємо натяжний ролик. Ролик у нас стояв Gates, оригінальний. От його номер. В непоганому стані, не шипить. Ну, трошки-трошки. Ремінь у нас також стояв Gates, рідний, реношний. Так, подивимося на його износ, як він себе почуває. Ну, сказати, що от прям видно, що відходить. Ну, сказати, що він в дуже доброму стані, що його не треба було міняти, то я б не сказав. Є на цих двигунах ремені і 123 зуба, і 119. На моєму автомобілі 119. Тут 123. Комплект ГРМ у нас входить сам ремінь, так, такий самісінький походу, да, точно такий самий, як у нас стояв. Потім у нас в комплекті болт коленвала і ролик теж Gates, такий самісінький, як у нас стояв. От. Три метки. Метка розпредвала, ТНВД і метка коленвала. Вони у нас, ну так, проще встановлювати. Вони у нас повинні зійтися з оцими жовтими меточками. Так, це метки установочні. Але вроді би за шостим чи за яким разом я колись прокручував. І вони за якимось разом зійдуться все-таки. Але це тільки для того, щоб майстру було легше встановлювати. Зняв оцей шківок. І ми бачимо, да, я вже тут почистив. Бачимо, скільки тут грязі. Да, і ми ще міняли помпу, антифріз. І от така от грязюка. Краще її просто зняти. І все відтерти. Чистенькою салфеткою. Все, протер все. Антифриз тут тік. Того тут вот так все мокро. Сальник у нас, як бачимо, сухий. Все, ставимо шпонку на місце. На прикладі старого ролика покажу стрілочку. От, бачимо, да? Ролик натягується тільки в одну сторону, тобто проти часової стрілки. Тому що можна, є такі майстри, які натягують за часовою стрілкою, і ця стрілка зійдеться, і вона буде отак. От. Стрілка, як повинен ролик натягуватись проти часової стрілки. І тоді оцей носик буде дивитися, коли в натягнутому стані, він у нас буде дивитися на помпу, я це вже покажу. І натягуємо до тої пори, поки оцей носик не стане посередині. Ось так. На болт роліка трошки даю фіксатора. І встановлюємо ремінь з натяжним. І на ремні є також стрілочки. Ось так повинен ставитись ремінь. Не ось так, а ось так.
Бо в нас двигун крутиться по часовій стрілці. Ролік має попасти ось там, от в ось цю виямку таким зубом. Потім. Так, наживив ролік, дивимося. Метка є. Метка є. І метка. Метка є. Все. Супер. Шестигранником на 6. Тут вставив той отливчик і прокрутив проти часової стрілки і виставив в наш отой язичок натяжки. Зараз покажу, як він у нас став. Через оцей отвір дуже хорошо видно. Якраз посередині. Мітки перевірив. Все стоїть правильно. Тепер витягуємо наш стопор розпридвала. Тут у нас моя метка добре зійшлась. Там все внизу теж добре. Викручую мод 1489 з-під низу стартера. Прокручую двигун два рази. І зараз будемо дивитися, порівнювати, чи все добре з мітками. Якщо все добре, то далі. І обов'язково ще перевірити після цього натяжку. Може зміститися ця стрілочка, то після того, як прокрутили, просто-напросто перевірити. Прокрутив два рази. Так, підводимо, я закрутив мот. Підводимо чуть-чуть. О, чуємо, вперлося. Зараз. Так, коленвал зафіксовано. Тепер нашу зайшов у нас стопор розпридвала. І бачите, як змістилася наша метка. Зараз відпускаємо ролик і підводимо правильно. Тут зайшло. Тут метка спіпала. Тут метка спіпала. І ролик натяження. Посерединці. Все, збираємося на місці. Поставив цю защиту. Ставимо на місце цей кронштейн. Ставимо цей захист. Закрутив оцей кронштейн.